Мої шановання, вітаю глядачі ютуб-каналу Львів Медіа. Дякуємо вам за довіру, за те, що ви підписуєтеся на наш канал, коментуєте наші відео та їх поширюєте. Сьогодні у нас в студії гість Василь Росевич, публіцист і історик. Пане Василю, слава Україні! Героям слава! Дякую, що прийшли. Будемо говорити про саміт НАТО, який проходить зараз ці хвилини у Вашингтоні. Його називають історичним, тому що це Альянс проводить цей саміт у 75-й рік від свого створення. І в контексті історичності говорили про те, що ось Україна дочекається на це запрошення до вступу в Альянс. Але станом на зараз нам пропонують міст, який має стати шляхом до цього вступу в НАТО. Пане Василю, на вашу думку, цей саміт такий історичний? І чи не змістилися контексти саміту, пов'язані із дебатами, які відбулися між Байденом та Трампом, коли багато хто говорив про те, що вік Байдена не дозволяє йому ще раз очолити Сполучені Штати Америки, які є, по суті, можна сказати, головним гравцем Альянсу? Так. Дуже складні питання. Дуже складні, але... Складний дуже комплекс питань, я би сказав. І почнемо, напевно, з того, що про історичність певних подій можна судити з точки зору вже, якщо воно стало минулим. Тобто, якщо подія вже є надбанням минулого, тоді ми можемо про неї, про її значення, роль і так далі, як вона повпливала, судити. З точки зору сьогоднішнього саміту, який зараз відбувається в Вашингтоні, це є рутинна робота. Але символізм і посили, які будуть виходити, які вийдуть в результаті цієї зустрічі, вони є вкрай важливі. І ви правильно сформулювали на початку про те, що сама організація Північно-Атлантичний Альянс перебуває зараз в не найкращому стані. Весь світ перебуває в стані неймовірної турбулентності. І сталося так, що за місце керівника найбільшої держави, найпотужнішої демократії світу змагається двоє без ейджизму, але перестарілих людей зі своїми, так би мовити, величезними мінусами, і відповідно світ не знає, чого чекати. Цей саміт, який зараз проходить у Вашингтоні, він потрібний для того, щоб люди, які входять до цього альянсу, тобто країни, які входять до цього альянсу, нарешті визначилися з тим, буде Україна членом альянсу, вступить чи ні, це питання майбутнього. Але вони мають визначитися з тим, що вони мають цілком і повністю і на цілу силу, на повну потужність підтримати Україну в цій війні проти агресивної Росії і надати їй усю необхідну для оборони зброю. Це перше. Друге, цей альянс має чітко і ясно заявити про те, що Україна отримує повне право бити далекобійною зброєю, в тому числі американською, західною, по місцях дислокації російських ракетоносіїв, де б вони не перебували. Тобто всі ті літаки, які піднімаються і випускають ракети по цивільних об'єктах в Україні, вони можуть бути Україною атаковані. Без того це буде розтягування, розмазування, і це будуть неймовірні жертви, на жаль, з українського боку. В той час, поки світ буде примірятися до того, є якась загроза вже безпосередньо для того західного світу закритою парасолькою НАТО, чи немає? А скажіть, чи змінилися акценти стосовно того, Байден чи Трамп стануть президентами Сполучених Штатів Америки? Якщо пригадувати, я перепрошую риторику Трампа, він сказав те, що це нечесно, що всі країни мають однаково робити так звані членські внески в Альянс, а не тільки одна Америка тягнути. І Трампа ставили ледь не такою персоною, який може розвалити НАТО. Без сумніву, тобто ми можемо тільки гадати, як на кавовій гущі, на заявах Трампа, тому що це є дуже спонтанна людина, це людина ексцентрична, яка не дуже хоче відповідати за свої слова, але я хочу сказати, що Трамп дуже багато вже зробив для європейської безпеки, для зміцнення європейської безпеки, як би це абсурдно не звучало. І так само Трамп дуже багато зробив для того, щоб європейський континент включився нарешті у протистояння Росії.
Ми пам'ятаємо, як часів, коли почав своє президентство Трамп, яка була ситуація. Європейський Союз мінімум втратив на озброєння. Все тягнулося в бік, так би мовити, тобто все брали на себе Сполучені Штати Америки. Вони це фінансували, вони мали забезпечити цю безпеку і в тому числі для всіх країн НАТО. І вимога Трампа полягала в тому, що, слухайте, перестаньте бути такими хитрими. Коли ви робите мільярдні статки на торгівлі з потенційним агресором проти вас, Росією, ви з нею торгуєте, а ми вам маємо забезпечувати своїм коштом, знову ж таки, захист від тої самої агресивної Росії, яку ви розгодовуєте. Тобто це була такою позиція Трампа. А в позиції Трампа зупиняє тільки одне. Зі всього вимальовується, що він любить Путіна, що йому подобаються такі люди, які не дуже церемоняться, які відразу переходять до кулачного бою. І це вже багато разів було, що Трамп висловлював такі навіть захоплення Путіним. І це, безумовно, є величезна загроза. Тому останні заяви радників Трампа, тобто ми не можемо його визначити його позицію, і особливо там, де він блефує, де в нього просто йде передвиборна риторика для того, щоб втопити Байдена і щоб понизити рейтинг Байдена, а де є його конкретний план, який має полягати на тому, як вийти з цієї вже без перебільшення світової війни. І тут ми маємо дуже добре розібратися і дуже добре розуміти, що направду розуміє і, наприклад, європейські члени Альянсу. Мені завжди дуже не подобалася позиція президента Сполучених Штатів Байдена, який відразу з першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну заявляв, НАТО не буде захищати Україну, НАТО буде захищати виключно територію країн-членів НАТО. Що в тій ситуації драматичній звучало не інакше, як це справа Росії. Тобто це розв'язувало агресору насправді повністю руки для того, щоб вони могли далі наступати, тому що знали, що НАТО не включиться. Але далі гра зайшла занадто далеко через те, що малі країни, члени НАТО, особливо ті країни, які вийшли зі складу Радянського Союзу, були республіками Радянського Союзу і вступили в НАТО, вони зрозуміли, що ця організація є настільки, вона потребує настільки реформ, вона потребує настільки змін, тому що це є такий клуб багатих людей, багатих країн, багатих впливових країн, які не будуть ризикувати своїм добробутом або своїм життями своїх громадян заради навіть членів НАТО, таких маленьких, як Литва, Латвія або Естонія. Мова йде так само про Польщу, яку, це велика країна, це новий член НАТО, вони не були в складі Радянського Союзу, але вони були в складі Варшавського договору. І поляки також мають дуже задуматися над тим, що їх могло чекати. Я тут трошки відійду від теми і скажу, що Путін допустився найбільшої помилки через те, що він розпочав війну проти України. Бо він думав, що це найслабша ланка, і ніхто не буде вступатися. Відповідно, було прораховано, якою буде реакція кабінету Демократичної партії, президента, представника Демократичної партії у Вашингтоні. Тобто це було все дуже добре прораховано, і Україна мала бути такою легкою жертвою, від якою Захід мав відкупитися від Путіна. Якби Путін атакував одну з балтійських країн, членів НАТО, НАТО так само була загроза, що не зреагує і не буде боронити ті країни. І це би була абсолютна катастрофа для НАТО. Тут, направду, є дуже багато питань. Тобто ми можемо просто перейти до того, чому, от ви добре пригадуєте, я думаю, ситуацію, коли Україна просила закрити небо над Україною. Які були відмовки? В
вони були майже такі дитячі. Вони, ну, це була така цинічна позиція, яка свідчила про одне. Ми не хочемо початку Третьої світової війни, так вона почалася. Ми не хочемо бо ризикувати цілими континентами, бо Росія має ядерну зброю. І де ті тепер аргументи? Їх немає. Тобто, в якій ситуації опинилося НАТО? Опинилося біля розбитого корита. Путін їх не боїться насправді. Є експерти, які стверджують, що навпаки, НАТО боїться Росії, продовження цієї війни вже з Росією. І єдиний висновок з того всього такий, що президент Байден, Сполучені Штати Америки, які є провідною країною в альянсі НАТО, вони вирішили знекровлювати, знесилювати Росію українською кров'ю. Українською силою, українськими життями, українськими руйнуваннями. Але знову ж таки, не для того, щоб Україна перемогла Росію, щоб Росія припинила існування або розвалилася. Вони цього страшенно бояться, як чорт ладана. І вони хотіли просто знекровити, обесилити Росію так, щоб вона стала, забажала переговорів з Україною, із Заходом, точніше. І тоді би вони, так би мовити, в мирний спосіб провели трансформацію в самій Росії. Ну, це такі плани, які розраховані все-таки на країну з елементами демократії. Росія є авторитарною країною, де рішення приймаються однією особою, де рішення приймаються клікою навколо цих осіб. І ця особа хоче весь ресурс кинути проти Заходу, вона його кидає. Але чому тоді НАТО, яке має такий доволі цинічний план, якщо ми говоримо про нашу в ньому участь, не дає засоби, аби знекровити Росію швидше і менше української крові? Мені здається, що якщо перефразовувати, ну, це питання, то воно буде витати в кулуарах саміту НАТО, який зараз відбувається в Вашингтоні. Чому не дати більше Україні, аби швидше знищити російських окупантів? Тому що вони не хочуть швидкого знищення, швидкого відкидання російських окупантів з української території, бо тоді Україна виконує свою місію і каже: НАТО, воюйте далі проти Росії самі, коли виходить на кордони з Росією. Розумієте? І тоді виходить, що з однієї сторони в Україні вже немає війни, і вона може отримати запрошення, повністю претендувати на запрошення в членство НАТО. З іншої сторони, ми бачимо, що нам говорять про те, що навіть оця заява Байдена, яка була до саміту НАТО, що він сказав, не обов'язково Україні бути в НАТО, щоб отримати гарантії безпеки. Можна і без членства в альянсі, це я перефразовую президента Сполучених Штатів Америки, але це сприймається так. І без НАТО обійдетися. Ну, дивіться, тобто, що стосується... І виходить така, знаєте, дилема з однієї сторони. Що стосується нашого членства в НАТО? Безумовно, треба бути дитиною, щоб не розуміти те, що воююча країна не має жодних шансів вступити, перебуваючи в стані війни, до цього альянсу. Тому що тоді, коли вона стає членом альянсу, тоді на неї поширюються всі параграфи і всі зобов'язання. І відповідно, п'ята стаття, яка передбачає солідарні дії. Ну, яка не знає, чи працює. Ну, невідомо, але тоді будуть підстави, законні підстави. Тепер, поки Україна не входить в цей альянс, їх немає. І знаєте, є дуже багато варіантів, що може цей глухий кут вивести і НАТО, і Україну з цього глухого кута? Дуже цікавий договір про безпеку був підписаний президентом Зеленським в Варшаві. З Польщею. І цей договір передбачає в майбутньому, що можливо, коли буде загроза виникати, що із польської території польські ППО будуть збивати російські ракети на територію України. Але, ну, тут, якщо можна, я поставлю уточнююче питання, тому що коли це говорилося раніше, то польський уряд, польська влада говорила про те, що має бути дозвіл від країн НАТО. Я це до цього веду.
Цей договір підписаний. Він, зрозуміло, не продискутований в середині НАТО, всередині Альянсу. Але якщо він з'явився як один з можливих пунктів, то я думаю, що він також частково буде, може не відразу, але вже на цьому саміті в Вашингтоні він уже буде обговорюватися. Це би стало величезним проривом. І тут дійсно і був би відповідний захист для України. Це було б дуже велике підсилення України. З другого боку, розумієте, тут ще є такий дуже важливий нюанс. Україна вже через місяць чи скільки отримує літаки F-16. Ці літаки F-16, можливо, не будуть стаціонуватися в Україні, на українській території. Можливо, вони будуть вилітати з території, з країн території НАТО і атакувати ті російські об'єкти. Ну, для початку навіть російські ракети. Так, російські ракети. Тобто, і якщо ми співставимо ці два моменти, літаки F-16, їхнє базування і обстріл, оцей договір з Польщею про обстріл з території Польщі російських ракет, то вони починають грати зовсім іншими барвами. Вони починають вкладатися в певну таку концепцію. Це надзвичайно важливий момент. Другий важливий момент, ви знаєте, що не можна, коли у вас пожежа, ви не можете проводити якісь там навчання з протипожежних засобів. Тобто зараз є війна, і зараз реформувати НАТО майже неможливо. Що, направду, я не сумніваюся, хоче зробити Трамп. Він хоче реформувати докорінно НАТО, і відповідно натовська бюрократія і європейська бюрократія це сприймають як посягання на їхній статус і на їхні привілеї, які вони мали до цього часу. Тобто, хоча НАТО перебувало під повним керівництвом Сполучених Штатів Америки, можна так грубо узагальнити, крім того, у штабі в Візбадені, це на території Німеччини, знаходиться штаб командування. І він з листопада 2022 року знаходиться в руках американських генералів. Що це означає? Це означає, що не було ніякої координації в діях окремих членів Альянсу, в окремих членів Європейського Союзу і щодо надання Україні зброї. Ми дуже часто чули про те, що якась країна Європейського Союзу нам наобіцяла, а в результаті тільки половину виконала. Таке було. І для того, щоб нібито щоб забрати зайві ланки у цьому ланцюжку, є ідея провести мінімальне реформування, просто створити новий центр військової координації, який буде займатися виключно постачанням зброї і збройною підтримкою України. І цей центр буде мати свого представника в Києві. Розуміють? Своєрідне, це вже звучить як посол. Так, але тут трошки інша координація, тут трошки інший рівень. Посол цей не буде заспокоювати там чи щось там цей, він реально буде координувати. Але в яких рамках з'явилася ця ідея? Ця ідея з'явилася тоді, коли виникла конкретно, то що ви питали на початку, конкретна загроза, що президентом Сполучених Штатів може стати Дональд Трамп. І навіть якщо Джо Байден переможе також. Ми всі бачили його фізичний стан, і тут немає чого загортати бавовну в папірці. Тобто керуватиме, якщо стане президентом Сполучених Штатів Байден, керуватиме колективний Байден. Це люди, яких ми не дуже будемо бачити, які будуть, не будуть відповідати до кінця за свої дії.
От, але вони не будуть робити якихось важливих кроків, різких рухів і так далі, для того ж, тому що побояться вийти за межі своєї тої тіньової компетенції і не підставити Байдена. І тут придумали оцей план, європейці придумали. Вони хочуть замінити американських генералів у Візбадені, які зараз керують цими збройними силами, на французьких, британських і німецьких генералів. Відповідно, оце командування буде знаходитися не в прямій залежності від волі Трампа або Байдена. Це є надзвичайно важливий момент. І далі ми маємо дуже уважно стежити за подіями, які відбуваються на європейському континенті. Ми бачимо, що у Франції переміг альянс чи блок партій, лівих партій на чолі з Меланшоном. Меланшон відомий тим, що він вважав, що ледве не Україна винна в тому конфлікті. Угу. І багато-багато чого, що зброю Україні треба давати, бо це тільки продовжує конфлікт. Війну. Продовжує війну. Зрозуміло, що це за лінія. З одного боку, це дуже небезпечно, а з другого боку, оскільки ті партії не набрали абсолютної більшості, то президент Макрон, він може маніпулювати, він може впливати на ті процеси, оскільки він ще принаймні 2 роки точно залишається президентом. Роль Франції в цьому європейському пасіансі є надзвичайно важливою через те, що Франція завжди була, перепрошую, що так скажу, антиамериканською, і що Франція вже одного разу виходила з НАТО. Тобто і антиамериканські настрої у Франції є досить високими. І щодо НАТО, в них також є відповідне дистанціювання. Але позиція останніх місяців президента Франції Макрона про те, що можна ввести французьких військових для навчання в Україну і застосування французької зброї, тих скальпів і так далі, це дуже обнадійливо. З другого боку, мене неймовірно втішила перемога лейбористів у Великій Британії через те, що новий прем'єр-міністр несподівано продовжив повністю курс попередньої Великої Британії, і вони навіть сьогодні заявили, їхній прем'єр заявив про те, що Україна може використовувати їхні Storm Shadow на свій розсуд. Він не змінив політики попереднього оцінника, попереднього прем'єр-міністра, перепрошую, так, і продовжив цю риторику, що Росія напала на Україну, і Україна може відбиватися так, як вважає за потрібне. Так. Тут ще виникає зразу питання, а що Німеччина? Німеччина є надзвичайно важливою країною на європейському. Так виглядає, що Німеччина і Сполучені Штати Америки, якраз стоять цими двома викидайлями в цей елітний клуб під назвою НАТО. Це було і раніше, це було і у 2008 році, коли пані Меркель фактично викинула, не допустила Україну і Грузію до складу НАТО, і фактично в 2008 році Росія відразу ж розпочала свою агресію проти Грузії, заволоділа двома областями, і це розв'язало руки. Це класичний такий випадок. Але чому Німеччина? Німеччина з огляду, перш за все, на те, що німецький уряд не хоче брати на себе такої великої відповідальності. Тобто, отак от камлати, отак от перекочувати, перекидати гарячу картоплину з руки в руку, вони навчилися. А щодо того, щоб взяти на себе відповідальність, вони бояться через внутрішню політичну ситуацію. У Німеччині, власне, виросла підтримка їхньої альтернативи для Німеччини. Це є неонацистська праворадикальна партія і надзвичайно проросійська і надзвичайно пропутінська.
Тобто відомі напередодні виборів до Європейського парламенту, відомі скандали, зокрема, що перше лице в списку від Альтернативи для Німеччини, виявилося, що він брав гроші від Росії, і, тобто вже Альтернатива змушена була відмовлятися від нього, знімати його, як, щоб він не був першим обличчям. Ясно, що там непроста ситуація, і Макронові у Франції, і, зокрема, німцям вдалося значною мірою через пояснення, через відповідні кроки, через медіа донести виборцям про те, що ця гра є небезпечною, що праві радикали, вони, як правило, мають зв'язок з Путіним, Росією, і тоді вони зроблять свої країни безборонними перед навалою Путіна. Якщо говорити про, ну, ми ж прекрасно розуміємо, що станом на зараз, після Вільнюсського саміту, де в Україні зняли обмеження, ну, цей так ПДЧ, так званий план дій щодо членства в НАТО, ми очікували, що буде принаймні запрошення в НАТО. І це реальність, так, тому що Україна в стані війни, ми розуміємо, що якщо у 2008-му нам там відкрили двері, то зараз нам пропонують міст, але, ну, ми чекали на запрошення. І тут питання, якщо Америка таки наважиться дати запрошення, Німеччина підтримує, тому що все-таки це має бути консенсус країн. Ну, так, якщо буде позиція Америки такою, Німеччина автоматично підтримує. І Байден може себе врятувати? Ну, важко сказати, чи він може себе врятувати. Мені здається, що вся позиція демократичної партії полягала на тому, на такому дозованому пролонгуванні цієї катастрофи. І він не може різко змінити. Тобто, позицію Сполучених Штатів Америки, бо тоді вона буде позицією республіканської партії, а не демократичної. І якби не особа, скандальна, ексцентрична особа Дональда Трампа, то, я думаю, навіть не було б ніякої інтриги, представник республіканської партії став би президентом, і це питання б вирішувалося. З другого боку, я вважаю, що можливий план, я про нього вже писав, можливий план у Трампа про те, що оце постійна ця трагедія, вона не може тривати довго. Тому що, знову ж таки, Захід програє авторитарному Сходу, демократичний Захід, тому що в демократичного Заходу закінчиться людський ресурс. І він не матиме, ну, зокрема, Україна, вони не мають засобів, як насильно змусити людей воювати. Це надзвичайно складне питання. Я би не хотів би зараз його зачіпати так серйозно, через те, що воно потребує окремого розгляду і дуже такої глибокої дискусії. Ми розуміємо, що наш ресурс так само вичерпується, людський. Крім того, ресурс терпіння у людей завжди є також обмежений. І то, що кажуть там експерти НАТО про те, що Путін ще 3-4 роки може воювати, мені здається, що це є для того, більше діє на українців негативно, ніж на те, щоб світ знаходив якийсь вихід для того, щоб покінчити з цією війною. А на вашу думку, запрошення в НАТО могло би стати цим пусковим гачком до завершення війни? Ви знаєте, це було б ідеально, насправді. От, це був би ідеальний меседж Путіну про те, що все, ми не бавимося. Україна буде в НАТО, Україна буде в Євросоюзі. Україна, це ми серйозно підтримуємо. Ми більше не бавимося. Це та стратегія і тактика, якою ми дотримувалися до цього моменту, вона закінчена. Ми переходимо на інші. І, власне, оце запрошення України, членство це буде тоді, коли закінчиться війна. Але і то невідомо, до речі. І то не факт. І то невідомо, тому що НАТО може не витерпіти цієї війни. Війна з Росією припиниться,
а НАТО розвалиться. З однієї сторони, війна Росії проти України консолідувала НАТО і показала, що насправді не такий вже і альянс безпомічний, безпорадний, але з іншої сторони, так? Так, якщо ми подивимося на те, що було, наприклад, до 22-го року, то ну, європейські країни просто зовсім не витрачали грошей на зброю, на оборону, на всякі різні такі програми. Вони собі так, такі масні тюлені собі так плавали у своїх заводях і дуже гарно торгували з Росією. Насправді все змінилося, все помінялося. І тобто зараз ми бачимо, наскільки змінилася ситуація, зокрема в Німеччині. Які величезні оборонні замовлення пішли для Rheinmetall, які, тобто оцей механізм запущений, і, чесно кажучи, після завершення цієї війни, це вже буде не зупинити. Тобто гонка озброєнь, тобто озброєння будуть наростати, тому що у нас попереду наш світ може чекати війна з Китаєм. Тобто то, що ми маємо, Україна, має нещастя бути сусідом Росії, це визначило те, що Росія, за якою стоїть Китай, пішла війною проти західної демократичної цивілізації. І ми опинилися на тому, на жаль, на тому вістрі. Припинення війни з Росією, навіть в тому випадку, що Україна виходить на кордони 91-го року, це найкращий випадок. Гірший випадок, коли там іде розмежування, ДНР, ДНР залишаються сірою зоною і так далі. Але претензія Китаю до західної демократичної цивілізації, вона нікуди не зникає. І відповідно створюється зараз альянс на противагу НАТО. І це, безумовно, Росія, це Іран, це Корейська, ці КНДР, і це Китай. Тобто ці країни, вони пробують утворити щось альтернативне і до НАТО, і до цієї західної демократичної цивілізації. І тут ми бачимо вже навіть по тому, як Віктор Орбан, такий сателіт Путіна, як по його останні, щодо його останніх поїздок, це були, ну, Київ, це зрозуміло, це потім Москва, потім Пекін, зараз от він пробує зустрітися із Ердоганом, тому що розуміє важливість Туреччини, яка є просто страшною і величезною через те, що Туреччина є членом НАТО. Ось, і це країна, яка може хитатися, коливатися відповідно до якихось там її власних інтересів. Тому створюється такий альянс. І тепер світ вже не розслабиться, навіть якщо закінчиться ця війна, а буде готуватися до протидії в якійсь великому збройному конфлікту. От. Тому це вже нікуди не подінеться. Але я, знову ж таки, я не хочу, щоб Україна ще раз ставала головним заборолом для Європи демократичної, тому що вона вже достатньо заплатила своєю кров'ю, життями своїх людей. І, ну, такий, чесно кажучи, нечесній поведінці, цинічній Заходу, який заради того, щоб не було якихось там економічного падіння, щоб соціально-економічні умови не погіршувалися, щоб їхні виборці за них далі проголосували, їм було байдуже. На жаль. Так. Пане Василь, якщо підсумовувати саміт, який зараз відбувається у Варшаві, саміт, який зараз відбувається у Вашингтоні, для України? Для України це максимальна мобілізація країн Альянсу на надання зброї і засобів протиповітряної оборони. І це вже ніби обіцяється, там від 5 до 8 таких великих цих Петріот. Це дуже добрий такий момент. Другий, якби вдалося дійсно, це здобути дозвіл на те, щоб західною зброєю можна було уражати
російські ці ракетоносії ще на території Росії. Це дуже важливий момент. Третій момент, то, що ми, про що ми вже з вами говорили, це не про можливість однієї з країн НАТО збивати на території України російські ракети. Це є третій такий надзвичайно важливий момент. І, знову ж таки, домовленість, четверте, домовленість про створення оцього координаційного центру, координаційного штабу, можливо, на базі того, який знаходиться у Вісбадені, і перехід до певної міри контролю до французів, колективного контролю французів, німців і британців. Тобто оцих чотири пункти – це є надзвичайно важливі пункти. І п'ятий, я думаю, що він також буде, бо вже сьогодні на саміті заявлено, що наступного року Україна отримає від НАТО 40 мільярдів доларів. Це практичні кроки. Такі, ну, типу, це не стосується, що, як ми вже з вами говорили, швидше знекровити Росію, це менше крові пустити українців. Так. Так, ну і менше руйнувань, хоча вже здається куди далі. Якихось стратегічних, знаєте, я не очікую рішень про те, що там було б добре, якби запросили Україну. Але щось в мене таке от передчуття, що можливо саме цим і відбудуться. Такими. Але так, ми, якщо говорити, там згадували я саміт у Вільнюсі минулого року, коли забрали оцей пункт, який вважали, продавали як перемогу цього саміту про план дій щодо членства НАТО, тоді вже вони довгий час не підписували спільного комюніке, так? Тому що президент Зеленський, тоді, пам'ятаєте, влаштував такий показовий, якщо можна сказати, там демарш стосовно цього, бо очікували, знову ж таки, на це запрошення, то зараз вони відбулися такими більш практичними речами, і навіть після удару по найбільшій дитячій лікарні в Україні Охматиту, вони кажуть, ось вам, захищайтеся, але не вперед. Так. Ну, тобто поведінка президента Зеленського на саміті у Вільнюсі була дійсно такою викличною і такою дуже емоційною, я би сказав, але вона була правильною. Вона була правильною, тому що вона створювала некомфортну ситуацію для тих людей, які перед нами закривали двері, які дозовано, як з піпетки, нам давали оцю ту допомогу. Мені здається, що президент був дуже добре проінформований, яка є ситуація і до чого це призведе, які ще нас попереду чекають випробування. Тому нехай і емоційна, але це була правильна позиція, що він не збирається з тим миритися. Це перше. Друге, що дуже важливо, це... Було дуже багато критики президента Зеленського всередині країни. А він неправильно поводиться, а він не вміє говорити з тими західними лідерами. Але давайте ми подивимося на ситуацію, яка була в 2022 році, і подивимося, яка ситуація, яка є. Тобто те, що ми могли тільки мріяти, воно вже тепер для нас здається звичайною справою. Зеленський вимагав максимального від тих всіх країн. І він сформулював так позицію України, що їм ставало незручно, їм ставало невдобно, по-нашому кажучи. Ну, так виходить, що вони на цей раз перестрахувалися. І вони цього разу, вони розуміють, а в них вже далі відступати нема куди. Розумієте, вони так багато займалися словоблудням, тим бюрократичним, що вони вже не залишили для себе якихось можливостей для маневру словесного. Це така була еквілібристика, і вони вже зараз застосовують, що це вже невідворотній вступ України в НАТО. Що таке невідворотній? Що вам заважає? Тобто, але це є словесна еквілібристика тільки для того, щоб відкласти, щоб та відповідальність, яка має бути покладена на них, щоб вона якнайдовше не наставала. Тобто, я вважаю, що чітке формулювання, вимога, то вже навіть те, що зараз формулював президент Зеленський у Вашингтоні, воно є правильним, воно є дуже предметним. І ми так далі боремося за вступ України в НАТО, але ми хочемо по максимуму отримати від
НАТО на своє для оборони і для того, щоб захиститися. Пане Василю, я вам дякую, що знайшли час до нас прийти. Нагадаю, Василь Расевич, публіцист, історик, говорили про саміт НАТО 75-й, який зараз відбувається у Вашингтоні, та які перспективи для України та і для самого Альянсу в майбутньому і станом на тепер. Пане Василю, дякую. Дякую вам.